Почули обурення народу. В Україні хочуть встановити ще один мораторій на підвищення комунальних тарифів. В Україні мають намір запровадити ще один мораторій на підвищення комунальних тарифів. Один мораторій уже був запроваджений на законодавчому рівні у серпні 2022 року, однак він поширюється не на всі комунальні тарифи, тому депутати пропонують зафіксувати усі тарифи на комуналку. Відповідний проект постанови номер 9102 зареєстровано у Верховній Раді передають патріоти України. Серед ініціаторів законопроекту, колишній речник парламенту Дмитро Разумков, а також іще 14 народних депутатів. Депутати пропонують своїм колегам проголосувати за звернення до уряду. Цим зверненням вони пропонують Кабміну вжити заходів щодо встановлення мораторію на підвищення комунальних послуг. Якщо колеги підтримають їхню ініціативу, то уряд зобов'язаний буде в місячний термін розробити заходи щодо фіксації тарифів на комунальні послуги. Крім того, в уряді мають розробити ефективні механізми компенсації різниці між ринковими та фіксованими тарифами для комунальних підприємств. У проєкті постанови, зокрема, йдеться. Звертаємось до Кабінету міністрів України з дорученням у місячний строк, вжити заходів щодо встановлення мораторію на підвищення цін і тарифів на житлово-комунальні послуги для населення на період дії воєнного стану в Україні, встановити ціни тарифи на житлово-комунальні послуги для побутових споживачів на період дії воєнного стану в Україні на рівні ціни тарифу, що застосовувалася у відносинах між постачальниками та відповідними споживачами станом на 24 лютого 2022 року. Ініціатори цього документа вважають, що встановлення мораторію на підвищення комунальних тарифів дозволить уповільнити процес зубожіння населення, спричинений війною. Крім того, це знизить соціальну напругу в суспільстві, що підігрівається чутками про підвищення тарифів після закінчення опалювального сезону. Таким чином, депутати по суті пропонують встановити ще один мораторій на підвищення комунальних тарифів, адже один мораторій вже є і наразі діє. Щоправда, мораторієм, встановленим у серпні минулого року зафіксовано ціни не на всі тарифи, а лише на послуги з розподілу природного газу, теплову енергію, її виробництво, транспортування та постачання, а також послуги з постачання теплової енергії та постачання гарячої води. Таким чином, тарифи на електроенергію, на воду, на постачання газу можуть бути переглянуті вже найближчим часом. І судячи з того, як активно влада говорить про це, їх таки буде переглянуто. Втім, поки що невідомо, чи проголосує Верховна Рада за постанову, запропоновану Разумковим та його співавторами. А якщо навіть проголосує, то чи зуміє Кабмін знайти можливості для подальшої підтримки низьких тарифів? Адже, між іншим, міжнародні кредитори також вимагають від українського уряду перегляду вартості комунальних послуг. На кону, великий кредит від Іжнародного валютного фонду, який життєво важливий для України в нинішній ситуації. Якщо Іжнародний валютний фонд грошей не дасть, то уряду не буде чим виплачувати зарплати, пенсії та інші соціальні виплати.